то проголосили наступні речі. Я думаю, що це навіть не треба пояснювати, що воно так і є. Якщо підняти, це є простий закон такий. Люди дивляться, вони розуміють, люди реально щось вимагають. Вони піднімають праву руку в кулак догори, чітко, рішуче. І проголошують конкретні речі, не просто гасла, а конкретні речі, які нас збуджують і чому ми тут стоїмо. Перш за все, закону в Україні немає. Закону в Україні немає. Закону в Україні немає. Закону в Україні немає. В парку Шевченка зараз нічого немає. Ми перевірили інформацію, там тільки кілька журналістів стоїть зараз і більше нікого немає. Я вам дуже дякую, бо ці звернення, це не перше, це не шоу. Люди, це життя. І те, що ми тут робимо, це вкрай важлива річ для нашого життя. Я вам чесно скажу, я себе спалю на цьому Майдані, якщо не відбудуться зміни. Я для себе дуже рішуче міняв. Друге, Майдан буде гасло, за яке я особисто стою тут. Янукович, відставка. Я стою тут, тому що я вимагаю владу у відставку. Влада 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 у відставку. Я на кожі наш ти. Машини то було, хто пробіг. Вони просто потрапили зараз у пробку, тому ми переключили поки що на Майдан. Ви знаєте, якщо там ще хтось не почує, з'явиться рух, зробити вони зможуть так, щоб це вражало і журналістів, щоб це вражало весь світ. Зробимо 10 разів, але кожен раз один ще гучніше за попередній. Відставка. Вони мусять зрозуміти, що ми стоїмо тут за конкретні речі. Люди зібралися, це є сила. Люди разом, це є автентична сила. Від самого початку, як людство створено. Ми разом, значить, ми сила. Все. Цей факт, це не можна переступити. Всі політики світу будуть ще кривитися і ще пів життя чухатися в потилицях. А ми тут стоїмо. З цим треба рахуватися. Це є наша гідність. Це є наше життя. 10 разів пропоную голосно крикнути «Відставка!» з кулаком вгору і кожен раз ще гучніше. Відставка! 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 Інформаційної війни не буде громадянської війни, не буде ніяких підставних сценаріїв, не буде візки в кабінетах і не буде знущання. Це є наші права. Ми люди, ми маємо гідність, ми українці. Слава Україні! Шановні друзі! Шановні товариства, перш ніж ви зараз вибухнете оплесками, наступний раз, вище вибух, я думаю, що нам варто поаплодувати нашим друзям з Новосибірська, які приїхали, вони з російськими прапорами. Наша охорона все з'ясувала, це справді наші прихильники, не провокатори, все нормально. Росія гарний, прекрасний російський народ, а не є прекрасним і дружнім. І вони усвідомлюють, якщо буде сильна і вільна європейська Україна, то і Росія також від цього буде сильніша і краща. Правда ж? Шановне товариство, сьогодні багато ми говоримо про підтримку наших військових і про те, що вони мають з нами бути. Ви знаєте, тут зараз, колись в 2004-му, коли всі політики виходили на сцену, я їм казав, давайте не всі, давайте потрошки там. Вийшло там, давайте, чого всі виходите на сцену?
тільки що ви бачили імпровізований, навіть не знаю, як назвати, на метлях богослужіння чи як. Таким чином, більше ніхто не розуміє. Справді ця сцена там витримує. Але варто, щоб ми виходили, ну не багато людей, тих, хто сьогодні пробуйте може вистачить цієї сцени, може вистачить. Нам наші козаки приготували справжнього козацького колісу, зараз ми вам покажемо. А хто смачний? Войск, як кажуть, так? Кривемо! Ночі! Цей чан вміщується 300 літрів. Стійте отак. Дорогі бойові побратими, шановні співвітчизники, в ніч на 30 листопада озброєні загони силових спецпідрозділів чинили напад на мирну акцію громадян України. Ця каральна операція була здійснена без попередження, надзвичайно жорстокої цинічної. Порушуючи закон та Конституцію України, перевищуючи будь-які допустимі норми застосування сили, пишіть у чат, що ви хотіли подивитися на Майдан. Туалети для тітушок приїхали. Десь десяток, трошки більше. Ще туалети, що не може не насторожувати. Навантажена фура з просівшими амортизаторами. Невідомо, що мені. Ага, закрита, закриваються. Порядка 30 БЕ-29, щось там АА. Ходимось під родиною мать, заправка ВОК. Виглядає так, що повертаємо на дружбу народів наверх. Зараз буде видно, коли повернемо.
зустріли ще одну колону, яка їхала зі сторони Слободона. Перші номери були БЕ. Ну, БЕ, якщо українськими. Жовті номери, так. Поїздки показати, скільки нас. Пригорнути увагу киян. Тих, хто ще сидить вдома за телевізором, замість того, щоб бути разом з нами на Майдані і відстоювати свої цінності. Хай вони кажуть, сидячи за телевізором, а тут в нашому випадку за комп'ютером, подивляться цю трансляцію. Можливо, вони також сядуть на машини і виїдуть. Можливо, вони приїдуть на Майдан. З вами спільно ТВ. Продовжимо трансляцію. Нас міліцейський конвой ззаду.